пливуть гроби, немов човни по морю. По морю сліз, по морю рук і гніву. Пливуть в човнах розтерзані сини, на хвилях молитов і переспіву. Так ніби замерзає в жилах кров, а потім б'є у скроні голос крові. За тим, хто тихо жив, а відійшов у дзвонах слави праведним героєм. Пливуть човни, гойдає кожну лодь, людська долоня, тепла і тремтяча. Човнами править втишений Господь, а серце розривається і плаче. І кожна мати плаче, і пече їй кожна рана у чужого сина. Стоїть майдан братів плече в плече, і разом з ним ридає Україна. Нехай же вам, герої, передає святий Петро ключі від того раю, де убієнний ангелом стає, бо він герой. Герої не вмирають. Герої не вмирають, просто йдуть з майдану в небо, в лицарі зі смерті. Пливуть човни, пливуть човни, пливуть. Героям слава вписано у серці. Гей, погину я. 21 листопада – це день, коли вся Україна піднялась до боротьби, коли відродилась українська нація. Це день гідності і свободи. Хто ж ми?